Знайомтесь, це старший сапер Антон Ігнатенко. Йому 28 років. Останні півтора чоловік одягає однострій рятувальників та з гордістю носить погони ДСНС. Ми займаємося розмінуванням території Миколаївської області. Виїжджаємо на виклики. У разі, якщо знаходять вибухонебезпечні предмети громадяни. Також займаємося саморозвиненням, так мовити, вивчаємо нові аспекти нашої служби. Чергування, виклики, знешкодження вибухівки. Антон ділиться з нами особливостями своєї роботи. Часом такою небезпечною, але такою необхідною. Адже чи не щодня люди натикаються на небезпечні знахідки – на городах, лісосмугах, водоймах. Приходить виклик, офіцерський склад готовить заявку, повідомляє нам. Ми вже як сапери збираємо майно, яке потрібно нам на розмінування. Це прибори пошуку, лопати, отримуємо матеріал для знищення, комплектуємо машину та виїжджаємо. Про те, що буде у майбутньому розміновувати поля, Антон навіть і не уявляв. Адже це копітка робота, вимагає своїх знань, тонкощів та вмінь. Проте нічого немає неможливого. Наш герой пройшов відповідні курси у Харкові, отримав допуск і зараз же навчається у профільному виші. Служивши в армії, я майже не стикався з піротехнікою. Я так би сказав, я навіть не любив цю справу. У мене були хлопці в підрозділі, які цим займалися. Та прийшовши сюди, вже ближче стикнувся з цими всіма аспектами служби. І за півтора року мені навіть сподобалося це. Я задоволений, що працюю в цій групі. За плечима у Антона і бойовий досвід. 3 роки за контрактом служив у 79-й десантно-штурмовій бригаді на посаді командира підрозділу. Зі своїми побратимами пройшов чи не усі найгарячіші точки Донецького напрямку. Повернувся додому. І весь цей час його тут чекали батьки та сестра з родиною. Дуже мені допоміг батько потрапити, підтримав мене в цьому, тому що це було... Я довго хотів ще спочатку війни, але за сімейними обставинами так склалося, що на початок війни не було можливості у мене. А потім остаточно вирішив, що я потрібен там. Нині у службі та по життю підтримує кохана дружина. Як ваша дружина ставиться до вашої роботи? Це ж небезпечно у нас. Звісно, але, як вона каже, краще тут, аніж на сході. Тому вона мене, звісно, підтримує, за що я їй дуже вдячний. Вона завжди, коли я приходжу додому, там, десь знервований або без настрою, вона просто обіймає мене та каже, що все буде добре. І я знаю, що вона завжди мене підтримує. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».